Один із основних напрямків ворожих атак – селище Піски. Бойові дії там тривають уже майже третій рік. Та попри сотні знищених будинків, життя у селищі ще жевріє. Він прийшов до нас підривати. Рідкою багнюкою на Донбасі знов дощить. Нас уздовж нових та старих вирв ведуть на околицю Пісків. Передові позиції бойовиків звідси усього за кілька сотень метрів. Навіть без бінокля видно укріплення супротивника. Бачите, от близнюк, от правий близнюк, от там справа, десь метрів 150, десь 200 може. На горизонті, де земля, бачите? Червона така ся. Так, це прапор їхній. Поки ми працюємо, на позиціях відносно тихо. Лише звуки вибухів ледь чути. Це міномети бойовиків б'ють по сусідніх позиціях, десь у районі Авдіївки. Цієї ночі тут було неспокійно. Відмічали день перемоги на тій стороні. Тому що спочатку ми почали спостерігати, як непонятні одиночні тіла починають рухатися з однієї сторони в іншу, один до одного, на пости до своїх, тобто видно, що до бліндажа підходять. Після цього ми почали їх прострілювати, тому що вони підходили до доволі близько. Приблизно в третій годині ночі почалися незрозумілі обстріли з міномета. Бійці розповідають, ворог використовує режим тиші для зміцнення своїх позицій. Ми не стріляємо, вони окопуються потім. Наскільки активно вони окопуються? Нормально, можна побачити в оптику, як вони копаються, спокійно копають, без броніків, без нічого. На цих передових позиціях, нульових, як кажуть самі військові, ми зустрічаємо Анастасію. Вона – військовий психолог. Її фронт – моральний дух підрозділу. Коли хлопці виконують бойові завдання, і після того їм хочеться там більш переключитись на якісь інші теми. От ми стараємося з ними поговорити там про щось приємне. Також підтримка, тому що вони вже давно не були вдома. От я думаю, що все буде добре, вже скоро повернемось. У колись людних Пісках тепер всього 12 мешканців, яким по 60-70 років. Цим людям нікуди і ні до кого їхати. Олексій Пшемиський, Руслан Сміщук, Вадим Ривун, Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер».